Місцевий житель Микола каже, почув свист, потім вибух. Не знаю, я не чув тривоги. Може, і була, але я ремонтував машини, я не чув тривоги. Так, не знаю. Чоловік каже, привіз на місце кілька паків питної води для постраждалих та рятувальників. Пожежники? Тушать що? А що ж? Що тут може відбуватися, коли пожар? Тушать тільки і все. Міський голова Євгеній Величко перебував на підприємстві під час прильоту. Унаслідок отримав поранення. Сьогодні о 15.12, приблизно о 15.10, трапився прильот ракети по підприємству, яке займалося будівельними матеріалами. І на сьогоднішній час уже російські війська відтрубили про те, що вони у нас тут в Вознесенщині, тут знаходився склад БПЛА. Поранений мер, поранені всі. Я дійсно тут знаходився в цей час, тому що це підприємство, на якому я раніше працював до мерства, знаходився тут разом з людьми. Величко каже, поблизу з підприємством знаходився зал, де діти займалися спортом. Через 30 хвилин тут мали бути 50 дітей, які займаються караде, айкідо. Вони мали знаходитися буквально тут, рядом поряд з нами. На щастя, їх цього не сталося, їх тут не було. Тренер спортивних секцій, які відбувалися у цьому залі, Олександр Черток, каже, пощастило, що в цей момент діти ще не почали збиратися. Я якраз їхав на тренування і якраз побачив, що дим іде. Ну, сюди как бы, ще не пускали, то я вже позже підійшов, коли вже пускали. Таке, що у нас якраз повинна була бути сьогодні тренування перед цим. Діти там від 4 років. Ну, вон вся площадка в стекле повністю прорізана, как бы надо буде все вимивати, от, вичухувати. Как бы, ну, поки ми розбираємо, смотримо. Станом на 22.00 10 липня відомо, що внаслідок ракетного удару по місту Вознесенськ 8 людей поранені та знаходяться у стані середньої важкості. Один чоловік загинув, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Богдана Будулуца, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаївщина.